Перевірку бізнесменів на дотримання трудового законодавства здійснюватиме інспектор. Підприємці, які не дотримуються букви закону, уповноважена особа штрафуватиме, зазначили у міському управлінні праці. Наразі проходить конкурс на цю посаду. До виконання обов'язків приступить наприкінці літа. Згідно з новими правилами, інспектор не зобов'язаний повідомляти роботодавців про свій візит. Для здійснення своїх обов'язків відтепер представнику МВК достатньо лише службового посвідчення. А поки тривають щотижневі перевірки рейдової групи. В профільному управлінні зазначили, їхня робота має превентивний характер, адже деякі роботодавці та й самі працівники не знають своїх прав та обов'язків. Після проведення роз'яснювальної роботи суб'єкти господарювання проявляють ініціативу щодо легалізації найманої праці. Якщо підприємець своєчасно виконує умови припису, штраф не застосовується. Аналізуючи роботу комісії, слід зауважити, що 64,3% яких було проведено інформаційна роз'яснювальна робота, це 92 суб'єкти, підвищили розмір мінімальної заробітної плати. 55 заслухано засідання міської комісії. З них підвищили розмір заробітної плати 62,5%. Аналізуючи дані Державної фіскальної служби, слід зауважити, що порівняно з січень 2018 року і з квітнем 2018 кількість найманих працівників зросла. А за рахунок чого? Кількість найманих працівників зростає за рахунок офіційного працевлаштування, за рахунок переведення з договору цивільно-правового характеру на постійне.